Вас вітає інформаційна служба «Інтера». В ефірі спецвипуск новин про головне станом на 5 вечора. У студії Анна Панова. Віктор Янукович висловив співчуття родинам загиблих під час подій на вулиці Грушевського у Києві. Цитата. «Висловлю превеликий жаль з приводу загибелі людей у конфлікті, спровокованому екстремістами від політики. Мої щирі співчуття сім'ям загиблих. Ще раз прошу людей не піддаватися на заклики політичних радикалів. Ще не пізно зупинитися і врегулювати конфлікт мирним шляхом. Ще раз закликаю опозицію сісти за стіл переговорів і зупинити протистояння. Я проти кровопролиття, проти застосування сили, проти розпалювання ворожнечі та насилля. Прошу людей повертатися до домівок. Ми повинні відновити в Україні мир, спокій і стабільність», – сказав президент. І в ці хвилини триває зустріч Віктора Януковича з лідерами опозиції Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком. Окрім президента та лідерів опозиції, присутні секретар РНБО Андрій Клюєв, міністр юстиції Олена Лукаш та радник президента Андрій Портнов. Зараз ви бачите кадри цієї зустрічі. Ми чекаємо на інформацію про її результати. Щойно про них стане відомо, одразу розкажемо нашим глядачам. За подіями в епіцентрі подій на Європейській площі спостерігає Євген Онопрієнко. Євгене, чи є у тебе нова інформація? Можна сказати, що за останню годину тут майже нічого не змінилося. А так ані з цієї сторони не було. Єдине, що помітно потемнішало, навіть увімкнули вуличне світло. Звичайно, я би сказав, що трохи, можливо, зовсім трохи, стало менше диму, але натомість більше помітний вогонь. Близько години тому я розповідав, що тут забагато карет швидкої допомоги, і це значить, що постраждалих майже немає. Натомість я пройшов туди глибше у натовп і побачив, що це зовсім не так. Просто як медпункт тут використовують парламентську бібліотеку. Вона з цього боку, і на моїх очах приблизно за 5 хвилин туди занесли 3 людей. У одного мені повідомили лікарі чи волонтери, сказали, що постраждало коліно. Про інших, доля інших мені взагалі не відомо, але також я побачив, що одна людина перев'язана. Вийшла з цього імпровізованого медпункту. Ви чуєте вибухи, вони, до речі, за цей час почастішали. Ну і та людина, яка вийшла перев'язаною із парламентської бібліотеки, вона знову таки пішла протестувати. Що ще? Той плакат, про який ми знову ж таки годину тому розповідали, який зняли ось тут із рекламою, він висів, то його зараз повісили на один із парканів і іншим боком. І там використали білу частину для написання своїх лозунгів. Ще ми побачили, що сюди з Майдану, здається, приносять їжу у величезних кастрюлях, і ми бачили, як порожню таку велику кастрюлю знову таки несли у бік Майдану, тобто когось вже нагодували. Знову ж таки дівчата ходять і розносять гарячий чай. Це ми також бачили. Ну ось, мабуть, це те, що сталося за останню годину. Протягом наступної, якщо будуть новини, обов'язково вас проінформуємо про це. Студія. Дякую, колего, за вичерпну інформацію. Це був Євген Онопрієнко. І далі нагадаємо хронологію подій останніх годин. Опівдні бійці «Беркута» перейшли у наступ. Це сталося після того, як протестувальники почали кидати коктейлі «Молотова». Одяг на кількох спецпризначенцях загорівся. «Беркут» став розбирати барикади і відтіснив мітингувальників на кількасот метрів. Ті мусили відступити ближче до Майдану Незалежності. Правоохоронці не стали йти далі, зайняли позиції на вулиці Грушевського біля готелю «Дніпро». Мітингувальники невдовзі теж повернулися на Європейську площу. У бік «Беркута» летіло каміння і коктейлі «Молотова». «Беркут» почав відстрілюватися. Серед людей є поранені, їм надають медичну допомогу просто на місці. На площі постійно чергує понад десяток карет швидкої. Протестувальники підпалили гору покришок. Вулицю Грушевського затягло чорним димом. Є інформація, що спецпризначенці захопили і розгромили тимчасовий медпункт майданівців. ОМВС підтверджують смерть 2 учасників сутичок на вулиці Грушевського. Попри силове протистояння біля урядового кварталу, Кабмін сьогодні працював у звичайному режимі. Своє ставлення до сьогоднішніх подій на вулиці Грушевського озвучив Микола Азаров. Прем'єр-міністр вимагає від правоохоронних органів розслідувати ці злочини і не допустити їх повторення. Як прем'єр-міністр України офіційно заявляю, що жертви, які, на превеликий жаль, вже є,
на совісті і на відповідальності організаторів і певних учасників масових заворушень. А звинувачення в адрес правоохоронних органів взагалі безпідставне, оскільки на Грушевського вони взагалі не мають вогнестрільної зброї. Сьогодні ж Кабінет міністрів розширив кількість спецзасобів, дозволених для використання правоохоронцями. Тепер для охорони громадського порядку можна використовувати також аерозольні гранати «Дрейф-2», світлозвукові «Полум'я-М», «Факел-С» та «Заряд-2», а також ручні димові гранати «Сирень-3». Крім цього, Кабмін дозволив застосування водометів за температури повітря нижче нуля. Ну, а тим часом міліція звертається до громадян з проханням утриматися від участі в масових акціях, які переросли у заворушення. Правоохоронці кажуть, є ризик отримати тілесні ушкодження. В організаціях, розташованих у центрі міста, неподалік Майдану Незалежності і вулиці Грушевського, оголосили короткий робочий день, працівників відпустили додому. Кілька тисяч прихильників влади зараз мітингують у Маріїнському парку. На території наметового містечка працюють польові кухні, люди гріються біля вогнищ. Чути постріли, що лунають із боку Європейської площі. Люди підходять до міліціонерів і висловлюють їм свою підтримку. Моя душа болить за тих мальчишек, которые из-за этих подонков страдают и свою жизнь, и за меня я еще пойду и стану возле них, потому что этого делать нельзя. Я хочу, чтобы у нас на Киеве был мир, стабильность. И кто придет в Киев, приезжает, гости, извините, пожалуйста, вы с добром приезжайте, добро пожаловать. Если с мечом приезжайте, знайте, что получите отпор. І вже є реакція на події в Україні верховного представника ЄС Кетрін Ештон. Єврокомісар сьогодні заявила, що потрібно негайно припинити будь-які сутички. Я різко засуджую ескалацію насильства під час подій, які сталися вночі у Києві і призвели до жертв. Повідомлення про смерть кількох демонстрантів серйозно непокоїть мої співчуття тим, хто постраждав. Усі насильницькі дії необхідно негайно припинити та швидко розслідувати. Закликаю владу та опозицію до щирого діалогу на найвищому рівні. Генсек НАТО Андерс Фог Расмусен занепокоєний подіями в Україні та закликає до переговорів. На його переконання важливо, щоб усі сторони брали участь у реальному діалозі, виявляли стриманість та уникали подальшої ескалації. Я надзвичайно стурбований драматичними подіями в Україні та повідомленнями про кілька смертей у Києві. Я різко засуджую застосування насильства. Воно не може бути відповіддю на політичну кризу. Украй важливо, щоб усі сторони проявили стриманість і уникали подальшої ескалації. Голова Європейської комісії також закликав владу України і опозицію зупинити ворожнечу і сісти за стіл переговорів. Жозе Мануель Барозу занепокоєний подіями в Україні. Він каже, Брюссель продовжує стежити за ситуацією, а також думає про можливі кроки з боку ЄС, які позначаться на стосунках із Україною. Ми шоковані останніми новинами з України про смерть протестувальників. Висловлюємо наші співчуття родинам загиблих. Ми закликаємо усі сторони утриматися від насилля і особливо підкреслюємо фундаментальну відповідальність влади за налагодження діалогу з опозицією. Ми по-справжньому стурбовані тим, куди ці події ведуть Україну. Свою заяву щодо загострення ситуації в Україні ухвалила і російська Держдума. Депутати закликали західних політиків не втручатися у внутрішні суверенні справи України. А ще відзначили, що за події в Києві відповідальні не лише опозиціонери, а й західні політики, які виступають на їхніх мітингах. Далі цитата. Дії протестного руху набувають зростаючого масштабу та агресивнішого характеру. По суті, мають місце спроби повалення легітимних інститутів влади в країні силовим шляхом. Ситуація в країні дестабілізується, є постраждалі як серед протестувальників, так і серед співробітників правоохоронних органів. Шкода, що все це провокують і використовують представники опозиції, які цинічно називають себе прихильниками демократії. І просто зараз на зв'язку зі студією Михайло Колесніков, який працює на Майдані Незалежності. Михайле, з'явилася інформація від правоохоронців, що на вулиці Інститутській група невідомих чоловіків підпалили КАМАЗ. Що тобі з цього приводу відомо і яка у вас там взагалі ситуація?
Вітаю, Ганно. Так, була така інформація, але поки наша знімальна група дійшла до місця, пожежу встигли загасити, це була невелика пожежа. Також було дуже багато повідомлень. По-перше, що радикально налаштовані мітингарі бурляють коктейлями Молотова в бік правоохоронців, які стоять на Банковій біля адміністрації президента. Також була інформація, що палають автівки на вулиці Інститутській. Утім, жодних палаючих автівок ми не бачили, також ми не бачили, аби хтось з боку Інститутської принаймні ж бурляв коктейлями в бік силовиків, тому що ми не бачили великих скупчень активістів. Утім, якщо продивитися ще раз подвір'я адміністрації президента з вулиці Лютеранської, так, ми бачили чорний дим, утім, наша знімальна група, інша щойно тільки туди відправилася, тому інформацію про це ми дізнаємося пізніше. Ну, а на Майдані продовжують розбудовувати барикади, щойно навіть забарикадували підхід до місця, звідки ми маємо пряме включення, а сходи та всі підйоми поливають холодною водою. Більшість людей знаходяться біля сцени, активісти, виступають активісти, час від часу вони співають гімн та читають молитви. Студія. Дякую, колего. Це був Михайло Колесніков із Майдану Незалежності. І наразі у нас все у 18-й. Про розвиток подій розкаже Анастасія Даугулі. Залишайтеся з Інтером. Мирного вечора нам усім.